Тростянець був першим звільненим містом українським. У нас в місті не було жодного солдата. Жодного. У нас не було зброї абсолютно. Ми не встигли цього навіть отримати. І через наше місто, через нашу громаду, по нашим селам пішли сотні одиниць техніки. Чути не на робочому місці. Я говорю, на моєму робочому місці русський генерал сидить. Ми тоді вже увійшли в контакт там, з певними службами, з контррозвідкою, з розвідкою. І задачу нам поставили дуже просту. Рух пересування колони, де вони стали, де вони обідають, де вони ночують і так далі. Тут були люди, які злітали кожен ранок квадрокоптером у місті. І ми знімали позиції росіян, слідкували за ними, передавали всі координати. І навіть хлопці з радіостанції їхні слідили, і переговори їхні ми передавали теж на Київ. Чесно, було дуже страшно. Коли я перші дні ходив по місту, і от знімали ми на відео розбиті всі будівлі, розграбоване все, мої руки опускалися. Віддано було місто на той час 17 років життя. Ми бачили, що росіяни з ним зробили. Але глаза бояться, руки роблять. Так говорять наші українці. І тому ми брали, просто закатували рукава і сутками пахали і пашемо далі. Ми за цей рік розробили мастер-план відновлення громади. Як зробити так, щоб Тростянець був якісним європейським містом через там, 20 років. Да? Показали нам таку дорожню карту, фактично того, що нам треба робити з прорахованими коштами. Тепер ми маємо вже такий чіткий документ і ми хочемо подавати його різним донорам під час перебудови України. Бо Україну треба відбудувати нову.